Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і щоранку ми запрошуємо нашу аудиторію до голосування на сайті radio.nv.ua. Отож, сьогоднішнє запитання про таке. Путін давав інтерв'ю пропагандистам і описав світ фантазій, в якому рашисти просуваються стрімкими темпами. Яка ваша думка з цього приводу? Варіант номер 1. Він добре уявляє реальне становище і просто свідомо бреше. Варіант номер 2. Імовірно, його таким справді годують у його генштабі. Ну і варіант номер 3. Можливо, і в генштабі Російської Федерації самі так думають через регулярні флаговтики. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж будемо говорити про технологічну частину війни. З нами на зв'язку директор з розвідку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Отже, аналізуємо тепер уже, коли з'явилися уже і детальні фото, і відео, як уразили завод «Титан» барикади. Туди прилетіло принаймні 3 ракети. Були різні припущення, а що це за тип ракет, про це ще будемо говорити, але найцікавіше. Цей завод «Титан» барикади, який виробляє пускові установки, зокрема для «Іскандерів», да, і навіть російські воєнкори пишуть, а що ж такого сталося, що такі великі ракети з площею розсіювання, як у винищувача, вчергове пролетіли сотні кілометрів вглиб Росії і влучили в ціль. От якось так дійсно по крилатих ракетах ми бачили регулярно звіти повітряних сил Збройних сил України та інших складових сил оборони України. Ну, бувало, що доходило до 100% збиття, якщо ми говоримо про крилаті ракети, тому що вони справді дозвукові. А чому тут так склалося і що нам основне треба розуміти про цей «Титан» барикади? Ну, давайте, мабуть, почнемо, що не тільки пускові установки для «Іскандерів», а додатково і системи завантаження для пускових установок «Іскандерів». І ще є «Ярс», і ще є «Тополь». Тобто це те, що обслуговується або ремонтується, або створюється для цих систем. Тому тут я би казав не тільки про позбавлення Російської Федерації можливості використовувати в подальшому або виробляти, наприклад, пускові установки, системи пуску для таких ракет, а й додатково треба казати про і більш радикальні міжконтинентальні балістичні ракети на кшталт того ж самого «Ярсу», «Тополю», те, що є в експлуатації Російської Федерації. Тобто ми умовно, позбавляючи Росію можливості використовувати в близькій перспективі балістичні ракети, позбавляємо також їх і інструменту впливу, наприклад, лякання за рахунок ядерної зброї. Повертаючись до того, що російські воєнкори жалілися стосовно того, що ПР ракет завеликий і дорівнює винищувача, треба забувати, що це лише одна з 3 основних напрямків, умовно, які направлені на те, щоб прорвати протиповітряну оборону. Треба не забувати, що ми використовуємо доволі низький профіль польоту, що дозволяє нам наприклад, якісно проривати протиповітряну оборону ворога, а росіянам якісно фільмувати прольот цих ракет, і потім ми дізнаємося з цих фільмувань, що саме це були за ракети. Тому, в принципі, я думаю, що ми з вами довго спілкувалися стосовно побудови російської протиповітряної оборони, і треба зауважити, що вона колись ешелонована стала більше секторна, і в даному випадку це дозволяє нам навантажувати її в певних секторах, розуміючи, що стоїть, і відповідно вже приймати робити такі можливості, які вщен руйнують важливі підприємства для Російської Федерації. Тому що якщо ми кажемо про барикади, то тут треба розуміти, що одразу вже виникає проблема в обслуговуванні пускових установок, одразу ж виникає, знов таки не забуваємо, як ворог активно експлуатує ці системи, і відповідно розуміємо, що напрацювання по годинах шалене, і потрібно постійно або ремонтувати, або обслуговувати, комплектуючі деталі. Це те, що вироблялось на верстатах цього заводу. Додатково будуть простаювати, наприклад,
інші підприємства, які забезпечували або електроніку, або забезпечували, наприклад, білоруські маси постачає шасі для цього заводу, для того, щоб в подальшому на ньому стояли пускові установки. Тому, відповідно, тут руйнується цілий такий великий перелік дій з боку Російської Федерації. Відповідно, це не на користь для їх спроможності. Так, ну і в принципі вони ж після 24-го року на цьому заводі перейшли, ну з того, що відомо вже по аналітиці, перейшли на тризмінний режим і в принципі намагалися максимально комплектувати. Ми пам'ятаємо навіть один з недавніх, можливо, минулого місяця, можливо, ну десь впродовж останніх 1,5 місяці, коли росіяни активно використовували балістику, і видно було, що кількість пускових систем, пускових установок балістичних, які були задіяні, ну, вірогідно, навіть з точки зору часового проміжку між пусками, вірогідно, вони задіяли більшу кількість пускових установок. Я так розумію, що зараз у них з цим буде трошечки теж перекос. Ну, знову-таки, не розраховуємо, що вже завтра російська балістика не полетить по Україні. Нещодавно ж бачили, вночі все ж таки були пуски і балістики, і гіперзвукових ракет, але водночас треба казати, що в принципі це в далекоглядній перспективі напряму впливає на спроможності Російської Федерації. Давайте не забувати про Воткінський завод, який був теж вражений, а це завод, на якому створюється безпосередньо балістичні ракети. Відповідно, там пресується паливо. Давайте згадаємо інші, наприклад, порохові заводи, які ми били. Це теж, в принципі, все впливає на спроможності Російської Федерації. Після того, коли Росія не зрозуміла, що удари по нафтової галузі Російської Федерації викликані тим, що ми хочемо зупинити дії Російської Федерації. Російська Федерація, відповідно, ми почали бити вже по оборонних підприємствах, і це впливає напряму на спроможності подальшому захищатися Російської Федерації. Я думаю, що Росія розраховує на шалену дружбу з Китаєм, але Китай в очікуванні, коли Російська Федерація буде обезкровлена для того, щоб забрати частину Далекого Сходу і, мабуть, до Уралу, скоріш за все. Так, ну і тепер про українські проблеми. Напередодні ввечері, отак дуже сухо і технологічно про них написав Сергій Безкреснов, відомий як Флеш. Так от, він пише, що у нас все ще немає серійного і масового рішення проти кабів. Далі, меш-модеми, які посилює застосування яких противник для розвідки і онлайн-ударів, що шахедами, що герберами. І от, як він пише, ми неприпустимо повільно просуваємося у розробці засобів радіоелектронної боротьби проти меш-модемів. Ну і далі немає масових і серійних рішень щодо РЕБ на відеоканали дронів. Ворог випереджає нас тут як в розробках, так і в досвіді застосування. Я розумію, що це думка конкретної людини, яка по суті спеціалізується на технологіях. І якщо він про це пише, то значить про це уже відомо не тільки там, я не знаю, читачам його сторінок у соціальних мережах, а й напевно тим людям, яким він мусить доповідати за своїм статусом як радник міністра оборони. А от те, що такі теми виносяться в відкритий простір, що ми маємо розуміти про можливі відповіді на ці загрози? Для того, щоб такі теми не виносились в відкритий простір, Україні потрібно створити єдиний центр прийняття рішень. Тобто ми кажемо, знов-таки повертаємося до моєї улюбленої теми, інженерна ставка, яка буде аналізувати ворожу техніку і прогнозувати умовний напрямок її розвитку. І водночас буде формувати якісне технічне завдання для виробників, для того, щоб вони могли це виробляти і були готові, наприклад, за півроку запропонувати рішення, яке унеможливить використання меж-мереж з боку ворога. Про те, що створювати систему покрова радіоелектронної боротьби по всій території України і мати можливість закрити умовно від 30 МГц до 10 тисяч, відповідно, про це ми знаємо всі. Але ж знов-таки немає чіткого завдання, наприклад, або замовлення від держави на закупівлю таких продуктів. Таке замовлення приходить тоді, коли ця проблема виникає на лінії боєзіткнення. З більшості закуповується те, що кодифіковано, те, що раніше було пройдено певні випробування, або тривалий час вже є загроза застосування певних видів озброєння. Відповідно, тоді вже виникають ці продукти, і компанії починають масштабувати.
відсутність єдиної стратегії розвитку ОПК, єдиної стратегії щодо обробки інформації ворожої озброєння, яке дозволило би створити якісну аналітику і в подальшому рішення, які треба робити. Що треба робити, дозволило нам би упереджувати такі проблеми. Тому, в принципі, повертаючись до цих основних проблем, так, у нас тривалий час проблеми з кабами. Частково вирішували за рахунок радіоелектронної боротьби, за рахунок зменшення точності, але знов-таки, коли летить 250 кілограмів вибухівки, треба розуміти, що все одно наслідки будуть шалені. Додатково треба казати про те, що меж-мережі, знов-таки, окрім меж-мереж, є ще низка проблем, які використовуються ворогом, наприклад, в шахедах. Той же самий мобільний зв'язок, знов-таки, нетипова поведінка сім-карти. Коли б мобільні оператори почнуть виявляти нетипову поведінку сім-карти? Невідомо. Знов-таки, оператори бажають отримати за це кошти, тому що це певна робота програмістів. І так можна перелічувати дуже багато болючих тем, з якими ми стикаємося безпосередньо на лінії боєзіткнення. Безумовно, погоджуюсь з великою кількістю спікерів стосовно того, що це прекрасно, що ми вибиваємо мідл-страйками логістику ворога. Це прекрасно, що ми б'ємо вглиб території Російської Федерації, позбавляємо можливості виробляти, наприклад, ті ж саме антени, стійкі до засобів радіоелектронної боротьби «Комета». Але водночас треба казати про те, що у нас на лінії боєзіткнення ворог тисне за рахунок того, що є у нього наявна достатньо велика кількість молній, достатньо велика кількість дронів Вітою, достатньо велика кількість і можливість запускати каби по нашій території. Відповідно, повертаючись до і сумуючи це питання, наявність якісної інженерної ставки дозволить не виходити радникам міністра оборони в публічність, а вирішувати це на рівні цієї ставки або на рівні тих можливостей, які будуть надавати ця інженерна ставка. Так, ну і росіяни все більше показують у соціальних мережах свої зенітні дрони-перехоплювачі. І той же Флеш пише, немає поки що перевірених, у нас немає перевірених рішень для захисту мідл-страйків і бомберів від зенітних дронів ворога. Якщо ми їх не створимо, незабаром працювати стане дуже складно. А що ви знаєте і можете розказати про розвиток, от, власне, зенітної дронової компоненти у росіян? Ми це першими почали, наскільки я пам'ятаю, застосовувати. Вийшли різні уже моделі. З того, що я бачив учора, коли готувався до ефіру, вони вже презентували, я не пам'ятаю, як він називається, це їхній виріб, але там зі швидкістю 360 км на годину щось вони презентували і сказали, що вау, це у них тепер буде красота, і все вони позбивають. Де вони зараз на цьому шляху прогресу? Давайте, мабуть, пригадаємо часи Другої світової війни, коли Йозеф Кехенберг створив лінію протиповітряної оборони, яка передбачала захист від бомбардувальників Британії. І, відповідно, ця лінія передбачала 40-кілометрові сектори, в яких оператор РЛС бачив бомбардувальник і направляв німецький винищувач для його перехоплення. І в німецькому винищувачі був пілот. Відповідно, треба казати про те, що відбувається з дронами-перехоплювачами, це те саме. Тобто ми маємо пілота, який керує дроном і доводить його до цілі. Треба виходити в автоматизацію. Росіяни до цього не дійшли. У них є деякі системи протиповітряної оборони на кшталт того «Панциря», які передбачають перехоплення дронів, але ж знов-таки знаємо їхні проблеми і біль. Відповідно, розуміємо, що не до кінця працює ця система якісно по всіх дронах. Відповідно, треба казати про те, що так, вони копіюють наші рішення. Давайте пригадаємо, що оптоволокно перше застосували ми, потім росіяни це швидко масштабували. І, мабуть, сама більша загроза – це можливості масштабування з боку Російської Федерації. Тим паче, що якщо ми кажемо про виноси таких об'єктів, які роблять умовно безпілотники з китайських комплектуючих, ми розуміємо, що це підприємство може бути розгорнуто на будь-якій площадці, торговому центрі, в аеропорту, як це вони роблять, і відповідно складно буде виявляти і протидіяти таким можливостям ворога. Тому
Щодо питання наших спроможностей захищатися від зенітних дронів, знов таки давайте повернемось. Тривалий час іде розробка деяких систем, які дозволяють виявляти заздалегідь намір атакувати зенітним дроном. Відповідно, треба шукати рішення, додаткові рішення, які в принципі приймаються або застосовуються в класичній авіації. Відстріл теплових ловушок, окремо якісь системи, які би дозволили би відводити увагу, наприклад, дрона-перехоплювача, або різкий маневр за рахунок наявних аеродинамічних можливостей. Тому, але знов таки наявних аеродинамічних можливостей ми кажемо до тих дронів, які в принципі можуть собі це дозволити. Тому відповідно наша головна задача зараз це поки Росія не змогла якісно масштабувати такі рішення, продовжувати активно вибивати спроможності Російської Федерації, отримувати китайські комплектуючі за рахунок продажу нафтопродуктів. Так, ну і про ретранслятори, які працювали на території Білорусі. Минулого тижня була заява президента Зеленського, що їх таки вимкнули. Була ще історія про те, що там з білоруських мереж було повідомлення, що виявили якісь так звані сірі, значить, джерела радіосигналу, тобто ці самі ретранслятори. Чи це для нас означає вирішення проблеми керованих тих же самих шахедів десь якраз під білорусько-українським кордоном, чи вони знайдуть якусь іншу історію? Це лише 20% успіху, тому що треба не забувати, що Білорусь активно залучена до бойових дій і допомагає Російській Федерації. І знов таки треба розуміти, що шахет, який курсує вдовж кордону між Білорусією і Україною, може активно використовувати простий звичайний мобільний зв'язок для коригування своїх дій. Відповідно, треба казати про те, що не єдиними ретрансляторами межзв'язку використовують росіяни, тому що російські шахеди активно використовують мобільний зв'язок Молдови, Польщі і інших країн, наприклад, роблячи атаку на західній частині України. Відповідно, треба не забувати про те, що на кордоні Білоруської Федерації в напрямку України розгорнуто велика кількість засобів радіоелектронної боротьби на кшталт Краснуха, Полі-21, які суттєво впливають на спроможності роботи наших систем протидії, перехоплення, наведення і так далі. Тому тут я би казав про те, що в будь-якому випадку треба і далі уважно пільнувати і, в принципі, при можливості робити диверсійні дії, які би з огляду нагадували просто коротке замикання, яке призвело до згорання якогось транспорту. Але водночас треба казати про те, що ворог Російська Федерація разом з Білоруссю активно співпрацюють по великої кількості напрямків, починаючи від логістичних забезпечення Російської Федерації великою кількістю комплектуючих китайських і решти комплектуючих з усього світу, які там білоруські вантажні літаки літають, збирають, відповідно, і закінчуючи підтримкою радіоелектронними засобами вздовж кордону України. Навіть так. Добре, і останнє, напевно, про американський AGM-188A Rusty Dagger. Про них пишуть різні видання, пишуть, що Україна могла їх застосувати при ударі по Воронежському заводу напівпровідникових приладів. Сама по собі ракета 250 кілограмів, приблизно 250 бойова частина, дальність пишуть про 460 кілометрів, але засоби оснащена системами наведення і захисту від радіоелектронного придушення. Що нам треба розуміти про цю систему? Наскільки я вже прочитав, її можна використовувати як з F-16, так і з тих літаків радянського зразка, які ще є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Але чи вона щось міняє? Тому що раніше, коли завдавалися удари, наприклад, Storm Shadow Skype, то повітряні сили повідомляли, що це було здійснено з використанням Storm Shadow, наприклад, чи Scalp. А тепер просто сказали, що ракетний удар, і от звідси почалися припущення. Що нам треба про це знати? В 2024 році Сполучені Штати відкривають програму по модернізації деяких видів озброєння, які можуть бути використані Україною для нанесення ударів по території Російської Федерації або по території тимчасово окупованої України. Відповідно, треба казати про те, що ми з вами про це спілкувалися в ефірах. Коли ми очікували F-16, ми очікували, що разом з F-16 прийдуть ракети Javelin, AGM-158. Це ракета, яка може летіти на відстань до 900 кілометрів. Експортний варіант
450 кілометрів. Відповідно, вона з низьким профілем прольоту, стійка до засобів радіоелектронної боротьби, з можливістю там дуже цікавих технічних характеристик. І то, відповідно, в 2024 році Сполучені Штати починають розробляти нову ракету IGM-188, скорочену версію JASAMS для того, щоб можна було використовувати її Україні. І відповідно вже були тестові випробування по території Російської Федерації, і на мій погляд, скоріш за все, що разом з Storm Shadow могли і летіти такі ракети. Знов таки зрозуміло, що корисне навантаження близько 50 кілограмів в цій ракеті, тому що вона значно легша за звичайний JASAMS, і відповідно F-16 набагато більше може брати цих ракет. Але водночас треба казати про те, що ці ракети могли навіть бути застосовані для того, щоб придушити протиповітряну оборону ворога на великій відстані, тому що стаціонарна система протиповітряної оборони, які знаходяться глибоко на території Російської Федерації, тому що ворог їх не переміщує після умовних атак, розуміючи, що вони не можуть постраждати. Відповідно, це могло бути застосовано саме по системах протиповітряної оборони і вже безпосередньо частина якась по заводу. Але водночас треба казати про те, що з боку Сполучених Штатів є низка програм, яка передбачає розробку і впровадження деяких видів озброєння і тестування деяких видів озброєння разом з Збройними силами України для того, щоб в подальшому пропонувати їх світу. Так, ну і тоді точно на фінал ми зараз виносимо на голосування для нашої аудиторії історію про те, як Путін розказав про стан справ на фронті. Вони, за його словами, просуваються всюди, включно з населеним пунктом Старий Оскол. Ну це просто мімасік уже став, тому що цей Старий Оскол за 120 кілометрів на російській території в Білгородській області знаходиться. Ну і от з вашої точки зору, а справді можна припускати, що або Путіна дурять, або його Генштаб, умовно кажучи, і Міністерство оборони, або навіть саме Міністерство оборони і Генштаб отримує викривлену інформацію, за якою вони всюди наступають. Чи інформація, можливо, і є реальна, але з політичної точки зору треба було от настільки нахабно брехати. Як ви це оцінюєте? Я думаю, що вся Росія – це колективний Путін, які живуть в віртуальній реальності перемоги, непереможності своєї, і відповідно реагувати на якісь такі заяви. Наша головна задача – це вигнати ворога з території України. Відповідно, максимальна задача – це руйнація Російської Федерації. До речі, не кожна європейська країна згідна з такими бажаннями українськими. Але водночас треба казати про те, що Російська Федерація уся цілком живе у своїй віртуальній реальності, яка виникла за рахунок активної пропагандистської машини, яку включили з 2004 року, і для того, щоб повернутися до бажаного Радянського Союзу. Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Ну і є кілька цікавих повідомлень про те, що відбувалося прямо таки сьогоднішнього ранку. До речі, за підсумками ночі українські повітряні сили відзвітували про збиття щось 150 з чимось, точніше про запуск росіянами 150 з чимось безпілотників. На Росію цієї ж самої ночі, принаймні їхня Міноборони прозвітувало про збиття понад 200. Тобто тут навіть бачимо паритет, точніше перевагу з українського боку. Хоча, знову ж таки, вірити росіянам – це так трохи себе не поважати. З найсвіжішого на Кубані палає перехідний пункт ПП-1. Саме з цього об'єкта, це електрооб'єкт, лінії електропередач заходять під землю і далі прокладені по дну протоки в напрямку Керчі. В районі самої Керчі, ймовірно, уражено позицію С-300 або С-400. Фіксується пожежа, масові перебої з електропостачанням в Донецьку. Зникло світло на тимчасово окупованій частині Херсонщини. І в Мелітополі щось теж палає. Ось такі підсумки сьогоднішнього ранку, принаймні станом на приблизно 30 хвилин тому. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.